покращення рівня життя громадян та припинення війни. Саме це обговорили на минулих вихідних депутати місцевих рад Чернівецької області від команди «Європейської солідарності». Також до заходу долучилися волонтери та активісти. Деталі у сюжеті. Формування плану розвитку та перспектив органів місцевого самоврядування. У Чернівцях відбувся перший форум депутатів місцевих рад Чернівецької області від команди «Європейська солідарність». Народні обранці підсумували попередній рік та запропонували шляхи вирішення нагальних проблем. Це непростий рік, рік формування керівних органів в органах самоврядування, це важливі прийняття перших програм, це позиціонування наших депутатів, як вони розуміють ті чи інші проблеми, як вони готові і будуть захищати інтереси колективів, установ і простих громадян в сьогоденні. Процес децентралізації розпочався 7 років тому з прийняттям концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Реформа забезпечує великі можливості. Основне – їх використовувати. Пам'ятати, що реформа децентралізації 2014 року дала великі повноваження і для бюджетів розвитку, і для права обирати, що ми хочемо тут будувати і розвивати, і для кожної громади усвідомлювати, що саме важливе, тому не боятися відстоювати свої інтереси. Головна мета децентралізації – відповідальність органів місцевого самоврядування перед жителями за ефективність своєї роботи. Життям громади має опікуватись сама ж громада, стверджує член Центральної ради політичної партії «Європейська солідарність». В першу чергу це горизонтальні комунікації. Не треба вибудовувати вертикали. Не потрібно всіх вибудовувати в те, щоб у тебе була купа підлеглих, як це робить нинішня влада. Потрібно, щоб життям громади опікувалася громада, щоб люди приходили на засідання своїх місцевих рад, щоб люди працювали зі своїми депутатами, щоб люди виходили на вулицю і, якщо вони не погоджуються, щоб вони демонстрували, що вони мають свою альтернативну позицію. Окрім місцевої проблематики, обговорили війну на сході України та анексію Криму. Основним викликом для країни є російсько-українська війна, яка впливає на формування чіткого плану розвитку країни загалом і громад, зокрема. Потрібно розуміти, що війна не закінчилась насамперед, і тому ось ці виклики, перший і найбільший, це саме ось війна, військова агресія Росії по відношенню до України. Відповідно, поки війна не закінчиться, а навіть після закінчення війни, поки кожен ветеран не буде інтегрований у цивільний світ, не знайде своє призначення, ми будемо існувати, ми будемо підтримувати і боротись за інтереси України як проти зовнішнього, так і проти внутрішнього ворога. Волонтери та активісти також долучились до заходу та готові об'єднатися задля розвитку і збереження України. Людмила Саргош, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».